Лабораторний моніторинг ДКП. У цьому відео ми розглянемо моніторинг пацієнтів на ДКП та заходи, яких нам слід вживати, коли пацієнт приходить до клініки за порцією препаратів, проведенням лабораторних досліджень на предмет безпеки та тестами на ІПС-США. Наприкінці цієї сесії ви зможете надати перелік необхідних базових оцінок до початку ДКП, пояснити вимоги до тестування на ВІЛ в контексті використання ДКП, описати, яким чином проводити оцінку та моніторинг побічних реакцій використання ДКП. Перш ніж розпочати перегляд цього відео, завантажте з додатків під ним інструмент ВОЗ з впровадження ДКП та уважно його розгляньте. Він містить цінну інформацію, яка стане в нагоді у клініці. Також його можна завантажити на мобільний телефон для нагадування цих ключових моментів. Після того, як розглянете цей інструмент, поверніться до перегляду та зазирайте по ходу розповіді. Хоча в інструменті не вказано, що ЛВІН автоматично мають право на ДКП, у них можуть бути статеві партнери ЛВІН. ЛВІН може бути сексуально активним у популяції з високим розповсюдженням ВІЛ або мати сексуального партнера з одним або декількома факторами ризику інфікування ВІЛ. Отже, вона може мати суттєвий ризик інфікування ВІЛ. ВОЗ рекомендує розглядати ДКП для ЛВІН як складову комбінованої профілактики. У другій частині картки інструменту розміщено кілька корисних підказок і надається перелік тестів, які слід призначати людині на ДКП і про які ми докладно поговоримо на цій сесії. Ще раз зверніть увагу на особливі моменти, що стосуються ВІЛ-статусу і того, як оцінити наявність симптомів гострої ВІЛ-інфекції і провести повторне тестування. На картці також є нагадування про надання ПКП, якщо протягом 72 годин до початку ДКП існував будь-який ризик інфікування ВІЛ. Давайте поговоримо про скринінг на інші віруси, що передаються через кров. Перед початком ДКП проведіть скринінг на гепатит С і при позитивному результаті направте пацієнта на лікування, якщо показано. Продовжуйте моніторинг пацієнта на гепатит С кожні 12 місяців. Хоча ВОЗ пропонує проводити скринінг на гепатит С серед ЧСЧ, рекомендується проводити скринінг і серед ЛВІН, зважаючи на високі показники у цій групі. Інфекція гепатиту С не є протипоказанням для щоденного перорального ДКП або ДКП у разі потреби, і її можна розпочати до отримання результатів тесту на гепатит С. Скринінг на гепатит Б також важливий. Пам'ятайте, препарати, що входять до складу ДКП, активні проти гепатиту Б, тому рекомендується поставити діагноз до початку ДКП. Якщо у людини немає повного анамнезу вакцинації проти гепатиту Б, проведіть скринінг з використанням поверхневого тесту на антиген. Почніть і завершіть курс вакцинації під час наступних візитів до клініки. Контрольні візити з приводу ДКП також є гарною можливістю для проведення інших щеплень відповідно до місцевих протоколів. Важливо провести скринінг на інші ІПС-США, які можна лікувати на даному етапі. Проведіть тестування на сифіліс, гонорею і хламідіоз згідно з правилами і відповідно до місцевих протоколів. Жінкам рекомендується пройти тест на вагітність. Вагітність не є протипоказанням для ДКП. Насправді, ДКП може бути дуже важливою частиною профілактики ВІЛ для вагітної жінки. Корисно підтвердити вагітність і дати направлення до жіночої консультації перед початком ДКП. Якщо тест на вагітність негативний, на цьому етапі також надати або запропонувати різні методи контрацепції. Продовження моніторингу. Особам на ДКП слід проводити тести на ВІЛ кожні 3 місяці, тому рекомендується подальший моніторинг.
На сесії з безпеки ми згадали, що рекомендація ВОЗ щодо оцінки розрахунку кліренсу креатиніну для осіб на ДКП заснована на віці. Для осіб старше 30 років або з іншими факторами ризику тест слід робити раз на 3 місяці після початку ДКП, а потім кожного року. Існують інші показання, що вимагають більш частого спостереження, особливо у осіб старше 50 років. Поставте відео на паузу та уважно обміркуйте ці рекомендації. Якщо під час чергового моніторингу у користувачів ДКП кліренс креатиніну складає менше 60 мл на хвилину, що трапляється приблизно у одного з 200 користувачів, повторіть тест в інший день, перш ніж припинити пероральну ДКП з TDF. За даними ВОЗ, приблизно у 80% випадків підвищений ризик креатиніну повертається до норми без припинення прийому препарату. І тестування окремого зразка, взятого в інший день, не показує підвищення. Таке тимчасове підвищення рівня креатиніну часто відбувається через зневоднення, фізичні вправи або дієти, або може відображати хибно-позитивний результат тесту на креатинін. Кліренс креатиніну зазвичай повертається до норми після припинення ДКП. Її можна відновити, якщо буде підтверджено, що кліренс креатиніну становить більше дорівнює 60 мл на хвилину протягом 1-3 місяців після припинення. Якщо кліренс креатиніну не повертається до нормального рівня після припинення прийому препарату, слід досліджувати інші причини ниркової недостатності, такі як діабет і гіпертонія. З тими, кому ДКП протипоказана, слід обговорити інші варіанти профілактики ВІЛ. Український протокол з ДКП відповідає рекомендаціям ВОЗ 2022 року стосовно ниркової функції і пропонує наступне. В осіб, які розпочинають ДКП за будь-якою схемою, проводять визначення сироваткового рівня креатиніну із розрахунком кліренсу креатиніну одноразово протягом перших 3 місяців після початку ДКП. Особам із супутніми захворюваннями в анамнезі, зокрема з цукровим діабетом або артеріальною гіпертензією, людям старше 50 років і тим, в кого раніше був результат кліренсу креатиніну менше 90 мл на хвилину, необхідно проводити скринінг кліренсу креатиніну кожні 6-12 місяців після первинного визначення. Скринінг на ІПСШ також слід проводити регулярно, кожні 3 місяці відповідно до національних рекомендацій або, якщо у користувача ДКП є симптоми ІПСШ. Кожні 12 місяців проводити скринінг на вірусний гепатит С. Консультування з прихильності. Можливо, одним з найбільш важливих аспектів подальших візитів пацієнта з метою моніторингу, крім тестів на ВІЛ, є консультування з прихильності до ДКП і обговорення переваг продовження профілактичного лікування. ДКП є дуже ефективною, якщо її приймають за призначенням. Нагадуйте про це пацієнту при кожному візиті і використовуйте можливість обговорити бар'єри до прихильності або труднощі, з якими стикається пацієнт. Підіб'ємо підсумки. У цій лекції ми детально обговорили, які лабораторні дослідження слід проводити особі перед початком ДКП і причини для кожного з них. Ми розглянули, які тести і через які проміжки часу слід робити для особи на ДКП. Цей моніторинг дозволяє лікарю оцінити наявність побічних реакцій, пов'язаних з ДКП, а також провести скринінг на наявність інших інфекцій, які можна лікувати, поки пацієнт знаходиться на ДКП.